Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Сьогоднішня розпаковка починається з того, що ми передаємо речі, які ви нам передавали та ми купували саме для групи підтримки 1-го стрілецького батальйону. От Мазаю ми передаємо речі, що в минулій розпаковці у нас була. По-перше, це такі гарні рюкзаки від Safe Kevlar міста Дніпро. Два рюкзака. Дуже сучасні, якісні. Хлопці, вони згоріли, коли до них потрапив дрон камікадзе, то хлопцям, по-перше, це. Потім з Норвегії від Bjorn Rolf Bodin ми передаємо, по-перше, це тепловізаційний дальномір, потім це у нас коліматори, далі це у нас павербанки. Так і з Норвегії у нас накидка така на бліндаж іде. Іде з Норвегії різні продукти швидкого приготування. Ми переполовинили їх дуже багато на різні підрозділи. Вже сфасували. Та коробка тут вологі серветки, то все ми передаємо Мазаю. Дякую велике за підтримку. Це нам дуже пригодиться. І цей Kevlar у нас вже є ніщачки. Вони дуже хорошо себе показали на бойових виходах. Рюкзаки, я теж думаю, хорошо покажуть себе. Дякую, що донатите. Слава ЗСУ, перемога за нами. Довго не затягуємо, до ЖЕКи ворота приїхав. Передаю ці плащі, які з тепловізаційним ефектом невидимки, можна сказати так. То ЖЕКа робочі плащі. Все тобі передається. Так, дякуємо Андрію та підписникам каналу Motolife за цю допомогу, бо хлопці дуже потребують таких речей, бо зараз на полі бою тепловізійний ефект, так скажімо, являється ключовим. Тому ще раз дякуємо, це неоцінено. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Компанія Kamatech міста Одеса вже чергово присилає нам на тест тактичний одяг. Цей раз нам прислали 5 комплектів. Це літні тактичні штани Піксель та троє штанів іде мультикам. До них йдуть от такі ремені та такі гарні у нас футболки, літні, дуже гарні, от такого плану. Ну я усе це буду робити окремий огляд, ми все протестуємо і потім передам у піхоту та безпілотникам нашим. Все вони протестують, я засніму, вони скажуть, як їм подобається і чим відрізняється саме одежа Kamatech та інші виробники. То компанія Kamatech, дякую за допомогу. Наумчук Олег, місто Київ, вже черговий раз присилає нам посилки. В цей раз бачите, стільки коробок. Швиденько все покажу. Так, у нас тут дві маскувальні сітки 6×4 метра. Далі у нас коробка консервів та от такий термос, який тримає холод та тепло. Ну, зараз вже така погода, то холодненький чай тут якраз те, що потрібно. Далі у нас дві коробки, тут дуже багато всякого їдла тут у нас, і сухарики, і швидкого приготування, і борщ тут, і дивлюсь, усе. Консерви, усе тут є. Далі у нас коробка, ну, єдине не знаю, навіщо нам ящик зеленки. Ну, ладно, будемо щось з нею робити. Зеленка, тут у нас маски такі, і також прислали маски захисні вугільні. Ось, ну це, не знаю, хлопцям дам, ті, що в окопах, може їм щось і знадобиться, коли будуть газом травити, якщо немає противогазів. І коробка тут антисептиків для рук, теж їдла, відра, тут, ну, і обігрівачі. Ось, то дуже багато. Номчук Олег, дякую, що не забуваєш нас. Разом до перемоги. Влад та Надія Кукса, місто Чигирин. Прислали, от бачите, у нас дуже багато коробок. Це у нас, ну, вони присилали вже на тест каші різноманітні. То нашим солдатам дуже сподобалась саме гречка з м'ясом. І вони нам прислали
200 отаких пакетів. Ось, бачите, це у нас гречнева каша. Вже я куштувати не буду, вже знаю, що це дуже смачно. Ось у них така наклейка з Чигиринщини. Нашим добрим захисникам віддячний господинь Суботова. З'їж суботівську кашу, переможемо Рашу. То Чигиринщина, дуже дякую за допомогу. Слава Україні! Всім привіт! Ще один пацієнт вилікуваний за допомогою Андрія Камбата, каналу Мотолайф, підписникам та всім, хто долучається до допомоги на ремонт наших автомобілів. Дуже дякуємо, це неоціненно. Хлопці дуже класно ремонтують, вказують пробіг, все вказують. Та по цій машинці пророблено дуже багато роботи. Її головною проблемою було те, що був пробитий блок і охолоджувальна рідина попадала всередину камери згорання, і двигун миттєво отримував перегрів. І було декілька спроб проварювання блоку, і на даному етапі машинка може працювати. Також були проведені заміни воздушного фільтру, всіх прокладок, відбійників амортизаторів, колодки, тормозні, дещеплення. Він був тут дуже перегрітий, він навіть колір змінив свій. Корзина ще, по щепленню тут було все замінено. Всі ремені, всі сальники, всі рідини, шрузи, також замінили масло, прокладки, термостат та всі рідини. Також було питання по цьому датчику. Це він відповідає за турбіну, за її роботу, і з ним також були питання, хлопці його замінили. І зараз машина в строю, може знову виконувати свою роботу, тому ще раз дякуємо за допомогу. Цаволик Віктор, місто Чортків, нам посилочку передав. Ось такі у нас одноразові душі, це в піхоту у нас все піде, і на дні коробки він сказав, тут у нас смаколики. Якщо видно, тут і шоколадки, і цукерки, печиво, тут все дуже багато. То Віктор, дуже дякую за допомогу і хочу подякувати усім, хто нам присилає посилки, хто донатить. До речі, все, що ми купуємо, я ще не показую, бо дуже багато витрат у нас на будівельні матеріали, там на електрику, на оббивку бліндажів, багато всякого, але завдяки вам у нас є кошти, що ми можемо витрачати і не з протягнутою рукою не ходити, а зразу все купуємо. То дякую усім за допомогу, ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон!